Вітаю! В Естонії готуються виселяти росіян із країни. Депортація – непоганий інструмент для того, щоб вберегти свою невелику, але дуже горду і класну країну від впливу путіністів. Але кого можуть виселяти, кого можуть депортувати, чи точно приймуть це рішення? І загалом, що це за історія на другий рік війни прийшти до таких рішень? Ну, насправді цікаво. Давайте про все поговоримо, розберемось. Є велика кількість деталей та нюансів. Підпишіться на канал, а я зараз швиденько все розкладу по поличках, але з вас точно підписочка. Друзі, дивіться, Кая Калас, прем'єр-міністерка Естонії, дуже класна, порядна і прикольна політикиня, заявила про те, що до неї звернулись депутати із запитом прояснити наступну річ. Чи варто висилати з країни тих, хто прийняв в час війни з Україною російське громадянство? Тому що це може розцінюватись як, наприклад, підтримка тероризму. Тому що всі бачать, що Росія займається тероризмом, вбивствами людей. Ну і вони говорять про те, що це виглядає трошки дивно. Тому що якщо почнеться Росія мобілізація, то ці люди готові будуть піти воювати проти України. Або, наприклад, якщо Росія нападе на Естонію, то вони будуть воювати проти Естонії. Ну от вони говорять, що цей страх мобілізації дуже небезпечна річ, тому що ти не знаєш, від кого чого очікувати. Ну і, власне, вони говорять наступну річ, що в них немає другого громадянства, от, тому російське громадянство там взагалі не вітається. Дуже важливо зрозуміти, що цей депутат зробив запит, і це поки що розмова і пояснення. Але є дуже високий ризик того, що це може стати офіційним законодавством, офіційним рішенням Кабінету міністрів Естонії. Але естонці молодці в тому, що підтримують Україну, і в відсотках їхніх надходжень до бюджету це взагалі один з лідерів, просто ж їхні бюджети не такі великі, як в Сполучених Штатах, Британії чи Німеччини. Але насправді те, як вони допомагають, самовіддано нас надихають, в тому числі на великі діджитал-трансформації. Саме Естонія надихала Україну, ну, за це ми їм дуже вдячні. І ми знаємо, як вони приймали українців, дуже часто не маючи своєї території чи стільки нерухомості, вони просто заганяли великі кораблі, великі лайнери з тисячами номерів, просто туристичні лайнери, припарковували в себе в Талліні, ну, от, або в інших естонських містах, і туди заселяли українців, щоб ми могли там жити. Ну, насправді, дуже великі молодці, і ті українці, які були там, 100% їм за це вдячні. Але тут цікаве питання, тому що це ж може стати флешмобом по інших країнах, виселяти росіян. Які два нюанси? Перший нюанс, що не виселяти росіян, які вже мали російське громадянство, і просто живуть на території Естонії. Мова зараз йде більше про людей без громадянства. Такі є в країнах Балтії. Це дуже часто проросійська аудиторія, от, але не завжди, яка після розвалу Радянського Союзу не отримала іншого другого громадянства. Ну, наприклад, не здали тести на естонську мову. Така сама є історія в Литві і в Латвії. Ввели систему тестів, типу, друзі, здавайте тести, от, на мову, щоб ви були громадянами, от, і могли тут жити, але, типу, не просто так, що ви дивитесь Russia Today, Росія один, голосуєте за Путіна, підтримуєте Путіна, але отримуєте з нашого бюджету гроші. Ні, вони кажуть, здавайте історію, здавайте мову, тоді ви маєте право бути громадянином. Тому що просто так розкидати громадянство ніхто не хоче. Ну і виявилось так, що 60 тисяч людей не отримали громадянства. Загалом в світі великі міжнародні організації типу ООН не вітають людей без громадянства, в тому плані не вітають, коли країни створюють людей без громадянства, тому що кожен повинен все-таки до якогось берега приплисти. Ну і ці люди не хотіли брати естонське громадянство, або не хотіли вчити їхню мову, або не поважали історію. Ну і вони жили без громадянства. І тут зараз всі побачили, що ці люди раптово починають брати в достатньо серйозних кількостях російське громадянство. І вони кажуть, стоп, ну це дійсно виглядає як підтримка тероризму і Росії. І вони кажуть, дивіться, подвійного бути не може. Якщо ви берете російське, ну тоді їдьте в Росію і живіть там. А тут нам мати кротів ніхто не хоче. І от якраз таки дуже важливий меседж в тому, що ось ці особи без громадянства, які стали росіянами, можуть бути депортовані. Але, повторюсь, тут ще буде пошук, чи це буде офіційний закон, чи там рішення Кабміну, чи будь-що інше. Поки що цього немає, росіяни, які там жили, живуть. Ну, от, але обговорюється таке рішення. Непогано, давайте про це думати, тому що дійсно фактаж
точно, ну, скажімо так, достатньо органічний і зрозумілий. От, друзі, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, як вам така ідея. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!